Я закінчила роботу, вже темно, вже без 10:09. Ну, такий день, робота, людей багато. Зараз подзвонила сину. Чого я плачу? Чого плачу? Тому що перечитала в Вайбері. Ну, я є в групі временно переміщених, тимчасово переміщених особ, переселенців. Да? І сьогодні, виходить, церква роздавала гуманітарну допомогу. І там люди, фу, зараз прийде. І там люди так благодарять, вони так дякують, тому що люди бережуть кожну копійку, і вони раді продуктовим наборам. І мене це завжди торкає. Тому що це дуже важко, коли в майбутньому світі хтось обжирається, ну там, десь ізобілія, да, а десь нужда. Що люди благодарять за гречку, кажуть, що вже третій місяць гречку не купляли, не їли, ну бо дорого. Я розумію, як це, коли... О, це так, знаєте, можна багато що розказати. Ми коли приїхали, до мене теж подзвонила якась дівчина з якоїсь благотворительної організації. Вона каже, а ви не проти, ми до вас прийдемо, сфотаємо, що вам треба, купимо на определену суму. Тоді було чи на 1000, чи на 2. Вона прийшла, я кажу, а що можна писати? Вона каже, ну що вам треба? Я кажу, можна віник, да, можна каструлю, да, можна подушку, да. І мені так було якось соромно, тому що в мене ну, на пальці обручка золота. Кульчики в вухах золоті, а я пишу. Але знаєте, от коли ти в чужому місті, і ти не знаєш, що буде завтра, ти до останнього бережеш кожну копійку і ту каблучку золоту. І отак от і люди, вони такі вдячні цій групі в Вайбері, що я читаю ці слова подяки, і мені плачу, з кожним смс читаю і плачу. Ще Мішка там познімав, Міхась, я не була на роздачі, бо я працювала, в мене цілий день загружений, а Міша, там ще люди, хтось в церкві, вони роздавали. Мені просто так боляче, коли у людей немає їжі, от саме їжі, ну, в мене є просто прошле, в цьому прошлому, в минулому, ми теж голодували. Тобто, як голодували? Коли я чую, люди кажуть, ой, у мене там ігрушок не було, або одежди. Для мене це фігня. Одежда, ігрушки. Коли хліба нема, коли ти просто кропиву їсиш. І коли ти живеш так, що якщо ти назбирав бутилок на помойки, поміняв їх на морожену мойбу, то в тебе буде їжа. Якщо ти не назбирав бутилок від шампанського, то в тебе не буде їжі, бо ти їх не обміняв на... Мой виморожено. Це коли війна почалася в Абхазії, і зайшли теж русські. Вічно ці русські приходять, ламають, руйнують, калічать, судьби ламають. Коротше таке. Дай Бог, щоб у кожної людини на столі завжди був хліб. Ми українці, ми вміємо підтримувати один одного. Ми дійдемо до перемоги, вижимо, дочекаємося. Багато я отвалнився, я не знаю даже, чи йти. Може йти, може не йти. Ну, по-хорошому взагалі пойти, тому що перевалочно йдуть звуки. Ну, типа, з переривами. Воно далеченько. Ну, далеченько, ти ж не знаєш, куди вони далі пійдуть. І ти не знаєш, що дальніше. Я б пішла, звісно. Я взяла світ. Я в цих авокадних штанах, як ото з лікарні. Мені треба перевдягти, мабуть, штанці. Ну, де окна пооткривати? Де окна відкрити? Все по-хорошому треба брати. Мне приснилось, что да. Мне снилось, что у нее есть. Приснилось, что да? Ну, не знаю. Класочка. Кыца. Ты моя желточка. Давай садись сюда. Любит друзья.
Родина моя пішла вся у справах, Вікторія пішла до церкви, чоловіки по справах поїхали, я залишилась вдома одна. Хоча сьогодні неділя, і в неділю ми зазвичай йдемо до церкви, але в мене є такий якийсь пунктик, ступор, я не можу йти до церкви, казати: «Бог, я тебе люблю, я тобі дякую за все, за життя», коли в мене вдома в деяких локаціях просто ужасний срачельник. Тож в мене сьогодні саме так, тут я ще й посилку відкрила. Таке просто ужас. Тут теж. І плюс ще буду сьогодні закривати кабачки. Буду закривати кабачки. Отакі діла. День сьогодні шумний, голосний. В Києві дуже шумно. Созвонилася, звісно ж, з Анюткою, созвонилася з Лісечкою, за Лісю переживаємо, бо в Лісі, бо в Лісі, бо в Лісі, бо в Лісі серце. І мікроінсульт, і МРТ підтвердило цей мікроінсульт. Коротше, важкувато, але живемо, живемо. Перше, що я зробила, це полила всі квіти. Їх в мене оказалось дофіга, я хотіла знімати, але мені дуже соромно, що в мене грязні підвіконня. Там, знаєте, насипалося. Ось, наприклад, хотіла показати дуже гарну фіалочку. Зараз я підніму жалюзі. Фіалочку Ян Минует. Бачите, яка гарна, іскриста, як сніг на сонці, як наречена, в неї таке окантовочка, ну дуже гарна. Але в мене такі підвіконня, бачите, все насипалося, ну таке. Але фіалочка гарнюня, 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 такі квітки здорові. І вона якось так сама шапочкою квітне, я не прибирала перші квіти, бутончики, хоча зазвичай, це її перше цвітіння, друге, я уявляю, яке масивне буде друге. Зазвичай я у фіалок прибираю перші бутончики, бачите, от там такі маленькі, я їх прям беру і відщіпую, але в цієї не прибирала, тож вона така гарнесенька, гарна. У мене тут така краса, аромат стоїть просто бомбезний. Цим кабачкам треба помарінуватися, промарінуватися годинку. За годинку я якраз встигну закрити оці кабачки, це тут в мене пінючками, і прибрати кухню. Тож, починаю братись за діла. Кабачки через годину можна буде так їсти. Ну, їх і зараз можна так їсти. Але це смачненькі такі. Ці будуть різані, мариновані, закриватися в літрові баночки. І стерилізуватися. А ці зараз якої гірочки закрию. Зараз покажу вам, тут як в будиночку кабачки закатала ці пінючками, ці отак от по-корейськи, не знаю, салатиком. Тут дуже гарненько. Що я думаю? Закатала кабачки, та й думаю, не дай Бог, якась рашистська падлюча ракета або волна від зриву, оце мені розіб'є в кладовці банку хоч одну. Просто. Боже, бережи Україну, нас. Оце ж сьогодні полупили Київ, сьогодні кидали ці ракети, як ото, знаєте, куди хотіли, що хотіли, ну таке, дебільйо. Будинок розбомбили в Києві, один дебил. Там, звісно, не один дебил, один придурок пише: «Это все дом не розбит, это постановка української власті». Другий дебіл пише: «Это да, мы разбили, мы хотим просто показать, что нам очень легко целиться и попасть, куда нам хочется, и мы еще не трогали административные здания». Ну ладно, я про дебілів не буду, тому що мої кабачки і то більше достойні уваги, чим дебіли з Російської Федерації. Дивіться, які вони гарненькі. Оцей салатик перший раз закрила, маю надію, що він не бомбоне. Бо якщо він... Оце я подумала, якщо в мене зірветься банка, це страшно. Тому що сусіди... Ну, зараз такий час, що взагалі страшно, щоб банка там зривалась, ковер вибивати. У мене новий день, я дуже зла. Ці падлюки постріляли торговий центр в Кременчуге. Постріляли. Там все горить, палає, є загиблі, 40 людей поранених. Ці падли, які розганяють по російських пабліках, уже пишуть, що все,
сейчас там сделают в Кременчуге вторую бучу, сейчас там накидают тел, ну, как всегда, дебилы. Люда, и жалко, ракета попала в Тургеве. Вот представьте, мама пошла хлеба купить ребенку, и все, и мамы нет, или папы, или сына послали, я сегодня, мне плохо, я траванулась. Дотя, сходи в магазин, купи мне этой, боржоми. Там нету, пошла. Які падли, які мразі, тільки прокляття визивають, от чесно. Жорстко ще то, що російські шпаблики, да, бачать, що горить, бачать, що те, давай за Росію, літіть наші ракети, давай. Який кончене стадо людей, Боже, яке кончене. Спросите, що за Росію, да? Що за Росію? У всех, у каждого, кто у власти, у каждого. Жена, любовница, дети, дети детей, любовники детей, любовницы, там законные, незаконные дети. Все за границей, все учат, получают образование, работа и все остальное. За Россию! Дебилы конченые. Вообще не могу, такие злые, я такая злая. Просто твари. Это просто ад. Там по стекол нет вообще, не почти ни в каком доме, бля. Ужас. Торговый центр постреляли. Твари, мрази, уроды. Без вот этого вот, вы же верующая. Дайте мне автомат, буду стрелять, если надо будет, защищая свой дом и свою семью. Наши солдаты еще и молятся. У нас 60% где-то солдаты, которые верят, что Бог им поможет защитить их семьи. У Олеси тут квиточки маленькие, всякие ризни, кактусята якісь. В хаті багато квіточок. Ой, яка традисканця. Тоже здоровезна. Ой, який перчик. Ось який перчик. Ми вже вдома. Мене трохи розвезло. У мене тут боржомі. Мало того, що поганенько, так ще й читаю. І в лічку з Кременчуга дівчина написала, ну я зараз сторіс викладу, що в скорі грузять, ну в швидку допомогу, в скорі... Господи, машины скорой помощи грузят по 4-5 человек, что третья больница, все врачи и медсестры на вызове, а у людей руки и ноги оторваны, а у некоторых, кого снутри из торгового центра доставали, то там у пару человек ноги перерезала какую-то пластмассу, яка падала там. Короче, жесть, просто жесть. Вообще.